Не пускають техніку та вартують по черзі. Мешканці будинків на Гагарінському плато знову блокували проїзд будівельної техніки до місця зведення жилого комплексу Unity Towers. Щонайменше 5 вантажівкам довелося розвернутися назад. Приблизно 10 мітингувальників чатують біля єдиної дороги, яка веде на будівництво. Перекрываем проезд грузовиков, которые незаконно вывозят землю, предназначенную для наших детей. На сегодняшний день мы немножечко победили, потому что все эти грузовики, которые направлялись сюда, сейчас разворачиваются. Нагадаю, мешканці мікрорайону виступають проти будівництва ще однієї багатоповерхівки. Натомість вимагають зведення дитячого садка на 200 місць. Представники забудовника запевняють, заклад для дітей буде. Проте документального підтвердження місцеві не бачили. Ми їм нормально об'ясняємо. Ну от, предоставте документи, які цей проєкт, яким предусмотрено цей дитячий сад. Вони нічого, звісно, не предоставили, тому ми продовжили. І далі ми как бы, будемо тут, скажімо так, їх мішати, скажімо, тут щось проводити, якісь роботи, і чекаємо від них цих документів. Місцеві кажуть, блокуватимуть проїзд щодня.